Політичні партії лише скористалися здобутками цієї революції. І ми розуміємо, що 50 корупційних сцен дерибану бюджету, які залишилися з часів Януковича, стали для політиків сьогодні важливішими, ніж відповідальність перед пам'яттю Небесної Сотні, важливішими, ніж їх честь, гідність та патріотизм. Відсутність будь-яких реформ, відсутність будь-яких змін в країні може призвести до втрати державності. Відчуваючи свою відповідальність за майбутнє країни, ми розуміємо, що тільки патріоти України, які стояли на Майданах, мають прийти в парламент та змінити цю систему, зробити політичний переворот в країні. Партії, які парламентські зараз існують, це є фейки, вони не є представницькими, не представляють жодного громадянина України, а лише представляють олігархічні клани. Тому відповіддю майданівських структур, ті, які були сформовані на Майдані або після майданівських подій, був старт проєкту парламентської сотні. Для чого цей проєкт? По-перше, ми точно знаємо, що змінити поза парламентом зараз суспільство нічого не може. Ні пікети, ні акції, вони вже всі ігноруються. Влада навчилася з цим боротись. Не може сьогодні будь-яка партія, яка створена як обслуговуючий інструмент якогось того чи іншого олігархічного плану, запропонувати країні якусь нову ідею, яка би призвела до її успішності. Перш за все, склад парламентської сотні має бути сформований з представників самооборони і активістів Майдану, які тут найбільш важкі дні, ночі, часи проявили себе своїми діями як достойні сини свого народу. Друге – це бійці, командири батальйонів добровольчих, які зараз воюють на Сході, які зараз своєю ціною свого життя доводять, що саме вони гідні представляти український народ у стінах парламенту. Третя група – це громадські активісти, ініціативи, які народилися під час Революції Гідності як на Майдані, так і навколо Майдану. Система фінансування, всі розуміють, що будь-який проєкт, який спрямований на участь в парламентських виборах і претендує на якісь результати, він має фінансуватися. Революцію Гідності фактично профінансували, на своїх плечах винесли представники малого та середнього бізнесу. Верхом цинізму було те, що ті політичні сили, які контролювали фінансові потоки на Майдані, вони ще на цьому не те, що нічого свого не вклали, вони ще на цьому і заробили. Будь-яка сотня, будь-яка майданівська структура може спокійно приходити в цей проєкт і працювати над цим проєктом. Тому поки жодних суперечок з приводу старту цього проєкту не було. Уже на Майдані вже сформована частина, ну я б так назвав її ідейний Майдан. Він вже сформувався. Тут близько 60 різних організацій. Це, до речі, показує, що будь-яка партія не має того інструментарію, який є зараз в спільноти Майдану. Майдан зараз стоїть не тому, що він хоче стояти, ми втомилися тут стояти, а тому, що це місто зараз залишати не можна. Бо сюди прийдуть інші сили з іншими намірами і завданнями. Байдуже, яка зараз партія, всі парламентські партії зараз намагаються завести сюди людей, але ви ж розумієте, що не для того, щоб щось зробити в країні корисне. Вони послідовно виконують завдання олігархічних груп. Ми не капсулюємося з цим проєктом і саме цим Майданом сьогоднішнім, який є, і тими людьми, які сьогодні тут стоять.
До цього проєкту будуть залучатися і ті, хто вже пішов з Майдану, і навіть ті, хто пішов і працює зараз і в Кабінеті міністрів. Ну, як приклад, це можливо там Євген Ніщук, це інші люди. Це не тільки ті люди, які сьогодні стоять на Майдані, будуть до цього проєкту залучені. Це представники інших майданів, інших міст України. Тобто це широкий проєкт, і його основна мета – це залучити до нього фахівців, професіоналів і патріотів, які своєю діяльністю довели свою непідкупність, принциповість,